У трьох ізбенці через обстріли поранено тамтешню жительку. Їй відірвало ногу. Бойовики гатили з градів, артилерії та мінометів. Найбільших руйнувань зазнали селища Станиця Луганська, Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Троїцьке. Йдеться у повідомленні прес-служби Луганщини. Без електроенергії та газопостачання сидять люди у низці населених пунктів Луганщини. Відновлювальні роботи не розпочинають через постійні обстріли бойовиків. А тим часом захисники України вивчають колорит бойовиків і дивуються російській пропаганді. Одна жіночка там була учительницею, потім, коротше, її там чи коханий, чи хто загинув, вона взяла винтовку, зараз вона снайпер, там така пропаганда така якась дитяча, 30-х років якась, смішна така. Тобто таке відчуття, що люди якісь, ну безголові реально. Ну, тобто своєї думки немає. Просто впарювати таку мульку, це як така, знаєте, сама примітивна реклама така. Не знаю, на який круг вона поширюється там, типу. Вставай, Донецьк, Луганськ рідний, вставай на смертний бой. А це про ту фашистською силою. З фашистською силою. Гнилой фашистской, Кропскую, с Бендерской ордой. Вот скоты, блин, что теперь не выдумывают.